Вітаємо усіх телеглядачів програми «Форум ТІВІ». І хочемо вам пригадати, що наші програми ви можете подивитися на YouTube, а також наші програми є на нашій сторінці у Фейсбуці. І сьогодні до нашої студії завітала мистецький керівник, диригент хорів «Левада» та «Оріон» українських молодіжних ансамблів «Торонто» імені Василя Кардаша, доктор Світлана Лісогор. Пані Світлано, щиро вітаємо вас. Дякую вам. Отож, 16 листопада у Торонто відбудеться концерт в пошану Ніни Матвієнко «Мамо, вечір догоря» за участю доньки Ніни Матвієнко Антоніни Матвієнко. Отож, пані Світлано, скажіть, звідки прийшла ідея цього концерту? Ну, по-перше, я думаю, що не знайдеться такої людини, яка би не знала Ніну Матвієнко. Для мене це дитинство, це її пісні, чарівна скрипка, «Ой, летіли дикі гуси». Я думаю, що для багатьох людей. Ніна Матвієнко – це людина-епоха. Своїми концертами, своїми виступами вона познайомила з українською культурою і українською піснею людей не тільки в Україні, але і в багатьох країнах Європи та Америки. Вона має звання заслуженої артистки України, народної артистки України. Вона є лауреатом Шевченківської премії і має найвище звання України – це Герой України. В цьому році, в серпні місяці, Ніні було присвоєно звання національної легенди України. За цими званнями стоїть щоденна кропітка робота. Тисячі концертів, гастролей, творчих вечорів, інтерв'ю. Не всі знають, що Ніна Матвієнко також була письменницею. Вона писала вірші, вона видала 2 книжки. Також вона знімалася в деяких виставах і фільмах, наприклад, «Пропала грамота» або фільм про Катерину Білокур. Тобто ця людина була талановита в усьому. Тому виникла така ідея в річницю її смерті, вона відійшла 8 жовтня минулого року, зробити концерт її пам'яті. І, звичайно, кого ж запрошувати на цей концерт, як не її доньку Антоніну Матвієнко. Пані Світлано, розкажіть про програму концерту. Концерт буде складатися з 2 частин. В першому відділенні виступає наш хор, дитячий гурток «Крила» і, звичайно, Антоніна Матвієнко. В цьому відділенні ми спробуємо показати всі галузі творчості Ніни Матвієнко, бо вона починала співати в народному хорі «Вірьовки», але потім працювала і з сучасними композиторами. Тому там прозвучать пісні не тільки обробки народних пісень, але також і її останні пісні, так як «Чарівна скрипка», вона дуже плідно працювала з Ігорем Покладом і багато інших. Друге відділення буде тільки виступати Антоніна Матвієнко з її вже більш сучасними піснями. Тому цей концерт буде цікавий і старшому поколінню, і також молодим, які знають більше репертуар Тоні Матвієнко, її сучасні пісні. Наприклад, є одна пісня, яку вона присвятила мамі, та пісня називається «Ти – це я». І це пісня-сповідь, і, я би сказала, Антоніна її виконує не трагічно, а більше так світло, бо це якби пам'ять, така світла пам'ять про її дитинство, про її маму. Пані Світлано, а яка ваша улюблена пісня у виконанні Ніни Матвієнко? А я думаю, що я всі люблю її пісні, тому що це її голос, це, я не знаю, я десь прочитала, що її голосом співає і плаче Україна. Ще таке питання. Ви є музикант, і чи вам не здається, що голос Антоніни Матвієнко дуже подібний до голосу Ніни Матвієнко? О, це дуже цікаве запитання. Власне, я багато про те думала, і це якась така магічна
магічна річ, знаєте, бо коли людина йде в засвіти, то її дитина якби є її продовженням. І тут це просто, ну так, дуже-дуже дивно сталося, що їхні голоси абсолютно подібні. Особливо це чути, коли вони співають дуетом, то здається, що це один і той самий голос. Так, дійсно, голоси дуже подібні, чарівні, і я думаю, що слухачі з задоволенням послухають виконання Тоні. А як тяжко, як важко, около пари немає. Пані Світлано, а частково зібрані кошти будуть перераховані на допомогу Україні, саме де? Чи ви маєте конкретно, куди ви будете, кому ви будете допомагати, де будуть кошти відіслані? Я знаю, що офіційно ми не можемо допомагати армії, тому ми пишемо, що ці кошти, частина коштів буде відправлена на гуманітарну допомогу Україні. Але я знаю, що один з бувших співаків хору зараз воює в українській армії. Нещодавно хор збирав гроші на дрон, який він попросив нас купити. І тому я точно не знаю, куди будуть ці гроші перераховані, але вони підуть на добру ціль. І зараз повертаємося до хорів. Отож, хор «Левада» та хори «Левада» та «Оріон» українських молодіжних ансамблів Торонто імені Василя Кардаша досить часто організовують концерти. І от які плани на майбутнє? Після цей концерт відбудеться 16 листопада, що далі? Ну, по-перше, молодіжні хори, це вже, можна сказати, не так актуально, тому що цей хор був створений у 1985 році. Маестро Василь Кардаш створив, і ми з честю носимо його ім'я. Василь Кардаш був дуже талановитим, енергійним диригентом. Взагалі, це велична постать в історії не тільки України, але й канадської України. Про це, напевно, треба буде зробити окрему передачу про нього. Він заслуговує своєю працею, своїм талантом на те, щоб бути знаним і вшануваним. Зараз в цьому хорі співає багато людей абсолютно різного віку і різного фаху. Ми маємо багато професійних музикантів, а ми маємо людей, які не читають ноти взагалі. Різного віку, і молоді, і старші люди, але їх всіх об'єднує любов до української пісні і до української культури. Оскільки хор був створений в 1985 році, наступного року це вже буде 40 років існування. Тому планується багато подій і, зокрема, концерт пам'яті Василя Кардаша. А скільки ви років є з хором? Не так давно, це вже мій третій рік, я працюю з ними, і я дуже вдячна тим людям, які приходять на репетицію, і ми разом дуже плідно працюємо, мені дуже приємно з ними працювати, я їх всіх страшенно люблю, і за те, що вони підтримують українську пісню, а пісня – це наше життя. Пані Світлано, чи до хору долучаються люди, які приїхали з України, новоприбулі тепер? Так, на щастя, їх є дуже багато в нас. Ми їх дуже радо приймаємо. Хор досить часто виступає в суспільній опіці, Суспільна служба України. І там новоприбулі чують наш виступ, спілкуються з хористами, і після цього багато з них приходить до хору співати. Чудово. Отож, пані Світлано, прошу ще раз пригадайте нашим телеглядачам, коли і де буде концерт «Мамо, вечір догоря»? Так, саме «Вечір догоря», а не «Догора». Так. Тому що вже кілька разів мене питали, чи це є помилка, але, власне, Борис Олійник написав так: «Мамо, вечір догоря». Концерт відбудеться 16 листопада, це субота, о 7 годині вечора, в Meadow Theater в Міссісага. Адресу можна побачити на наших летючках, і ми радо всіх запрошуємо.
Пані Світлано, щиро дякуємо вам за розмову і бажаємо вам успіхів. Дякую вам за запрошення і, користуючись нагодою, хочу запросити нових співаків до нашого хору. Будь ласка, приходьте, ми будемо дуже раді.